Хтось воює, а хтось погорів на консервах. У гучній справі начальника тилу Нацгвардії перше рішення. Офіцера Святослава Манджуру, який, за версією слідства, взяв хабара майже у чверть мільйона гривень, за приблизно таку саму суму суд випускає на волю. Засідання тривало до пізнього вечора, і на ньому побував Артем Сорокін. Перед початком суду він помітно хвилюється. Це військовий прокурор, і в нього сьогодні резонансна справа. Він має довести, того, хто нині в клітці, не можна випускати на волю. Він може скриватися від слідства. А саме скриватися на Восток або до Росії. Як я вже казав, що в нього є родичі. Навпроти одного прокурора сідаються троє адвокатів. Усі вони захищають підсудного – полковника Національної гвардії України, начальника тилу Святослава Манджуру. Йому обирають міру запобіжного заходу. Не доведено, що він може ухилятися від досудового слідства, ані не доведено, що він може впливати на свідків. Бездоказово, необґрунтованим взагалі. Його затримали 2 дні тому. Правоохоронці кажуть, упіймали офіцера на гарячому, коли той брав великого хабара. 230 тисяч гривень за сприяння у перемозі однієї з комерційних структур при проведенні тендеру на поставку продовольства для потреб Національної гвардії України, зокрема м'ясної тушонки. За версією слідства, Манджура зробив усе, аби певна фірма дістала право постачати воякам м'ясні консерви. За це й вимагав майже чверть мільйона гривень. На резонансне затримання відразу відреагував президент. Стверджую, що так буде з кожним, хто прагне збагачення за рахунок держави, кожним, хто сьогодні вирішив заробляти на військовослужбовцях, кожним, хто ганьбить честь мундира 30 срібниками. Доброго дня, присяги. По-перше, на якій підставі Манджур знаходиться в клітці? Читаємо Європейську конвенцію, Конституцію України. Людина до тих пір, поки не взята під варту, не має права отримуватися в клітці. Манджура виходить з клітки. Далі нам забороняють знімати. Всі учасники процесу заперечують щодо здійснення касації. На суді адвокати стверджують, Манджурі за ґратами не місце. В нього є дідусь-чорнобилець, якого він утримує, 13-річний син та гарні характеристики з роботи. Та й тікати під захисному нема куди. Чому прокурор думає так погано про підозрюваного? В даному випадку захист надав суду цілий ряд характеризуючих матеріалів, з яких вбачається, що підозрюваний поважна людина. Коли підводиться сам Манджура, каже, він досі не збагне, про які гроші мова та за що його судять. А 230 тисяч, які отримані від Березюка і Глиняни, це кошти за що? Не розумію. Березюк та Глиняна нині теж затримані. Вони нібито й давали хабар. Це переможці тендеру, власники м'ясокомбінату «Візит». Та Манджура каже, справ з ними жодних не мав. Суд це послухав та пішов до нарадчої кімнати, а ми – до родичів офіцера. Ми нічого не будемо розказувати. Та не на камеру зізнаються, справа їх шокувала. Певні, Святослав такого зробити не міг. Тим часом Печерський суд уже готовий оголосити головному військовому годувальникові своє рішення. Визначити запобіжний захід у вигляді застави, що відповідно становить 243 тисячі 600 гривень. Суд порахував, майже така сама сума, на якій, за словами звинувачення, погорів Манджура і може правити йому за квиток на волю. Вам ця сума посильна? 250 тисяч гривень? Будете вносити чи? Будемо подавати апеляцію. На годиннику 23-я і тільки-но Печерський суд все ж ухвалив перше рішення у гучній справі Святослава Манджури. Чверть мільйона гривень саме устільки оцінено волю затриманого чиновника. Таке рішення не влаштувало обидві сторони. Захист каже, це задорого, обвинувачення може втікти. Тож і ті хочуть оскаржувати його найближчими днями. Артем Сорокін, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.